Події доби, що минає, дізнаєтесь з вечірнього випуску Кременчуцьких новин. Вечір добрий. Вже за кілька секунд дивіться. Міський голова Віталій Малецький переконаний, ремонт внутрішньоквартальних проїздів має бути комплексний. Кременчуцькому тролейбусному управлінню 53 роки. Чим живе та чим пишається підприємство? Кікбоксери спортивного клубу «Боєць» здобули 8 золотих медалей. Комплексний підхід до ремонту внутрішньоквартальних проїздів у дворах запроваджують у Кременчуці. Шляховики не лише ремонтують дорогу, а повністю замінюють асфальт, оновлюють бордюрний камінь та облаштовують пішохідні зони. Одним з таких об'єктів є двір по вулиці Першотравневій. Не латають, а ремонтують комплексно і капітально. Це про кременчуцькі двори. Тут повністю замінили асфальт, встановили нові бордюри та заасфальтували підходи до під'їздів і пішохідні доріжки. Міський голова Віталій Малецький вважає, так має бути у кожному дворі. Одной из самых больших проблем для Кременчуга являются внутридворовые дороги и проезды. Мы понимаем, что эта ситуация не может продолжаться дальше. Мы знаем, как это делать. И этот двор является примером того, как должны решаться вопросы по ремонту внутридворовых проездов и проходов в городе Кременчуге. Этот двор не первый, их уже несколько. И в каждом дворе, учитывая пожелания жителей и учитывая тот опыт, который приобретает наше коммунальное предприятие, получается все лучше и лучше. У цьому дворі міські шляховики провели увесь комплекс робіт. Ремонт нині на завершальній стадії. Залучали новітню техніку і використовували якісні матеріали. В районі будинків 31/6 та будинку 33 було замінено повністю асфальтобетонне покриття на відмості та улаштовано новий перебрик. Демонтований старий бортовий камінь, улаштований новий та асфальтобетонне покриття. Комунальники мають взяти за правило – більше ніякого латання. Якщо ремонт, то увесь комплекс робіт одночасно, підкреслив мер міста. Мешканці якістю виконаних робіт задоволені. Я тут недавно, всього місяць живу, але я дуже довольна, що тут такі дороги. Ми дуже раді. Дуже раді за це. Респект, як кажуть, нашому руководству. Хорошо роблять, молодці. За подібним принципом відремонтовано ще кілька кременчуцьких дворів і роботи будуть продовжуватися. Олександра Демиденко, Олег Заєць, Кременчуцькі новини. Шостого листопада Кременчуцькому тролейбусному управлінню виповнилося 53 роки. Сьогодні це стабільно працююче підприємство, яке за останній час помітно оновило автопарк, розширило штат працівників та покращило умови роботи. Якщо раніше на КТУ працювало 270 чоловік, то на сьогоднішній день вже 340. Та не завжди було так, розповів Кременчуцьким новинам директор комунального підприємства Олександр Вертюх. Нинішній керівник тролейбусного управління Олександр Вертюх прийшов працювати на підприємство в 1985 році на посаду майстра контактної мережі. Пригадую, за весь період до 2012 року було придбано лише 5 тролейбусів – 3 «Лази» у 2008 та 2 «Богдана» у 2009. Корінним образом почала ситуація змінятися в 2012 році з приходом Олега Мейдановича. Ну і зараз можно точно сказать, что мы одни, в принципе, единственные, которые получили грант. Из городов необластного значения мы единственные, которые произвели полную замену подвижного состава на линии. Завдяки зусиллям міської влади за останні роки вдалося 100% оновити тролейбусний парк КТУ. Щоденно виходить 50 тролейбусів на лінію, але план, найближчий план, який ми ставимо, 52 на лінію. Це суттєво поліпшує перевезення громадян в часи пік. Наразі поліпшується інфраструктура тролейбусного управління, покращуються побутові умови праці. Власними зусиллями працівники КТУ проводять і капітальний ремонт автомобіля техдопомоги. На новенькі тролейбуси встановлюють обладнання для автономного ходу. Вже найближчим часом тролейбуси з новими акумуляторами перевозитимуть мешканців до 304-го кварталу, де раніше ніколи не було тролейбусного сполучення. Працює на підприємстві і новенька сучасна мийка. Тролейбус заїжджає на мийку за сигналом світлофора. І миття проводиться автоматично, буквально за кілька хвилин. Пані Наталя працює на підприємстві з 1976 року. Каже, перехід від ручного миття до механізованого дозволяє робити це значно швидше.
Мойку ми першу поставили при Бабаєві, тепер ми поставили другу мойку, дуже хороша, скажімо так, вся на автоматі, ви зараз убедилися. Подає моюще, подає пену, подає воду під давлением, воно добре відмиває. Затем йде чиста мойка, а після цього глянцює. И после этого троллейбус уже на линии так быстро замазываться не будет. Это облегчает намного роботу мойщиц. Встановлена у мийному комплексі система оборотного водопостачання та очистки води сприяє заощадженню водоспоживання. Усі ці зміни та покращення стали можливими завдяки сприянню міської влади, зазначає директор тролейбусного. Таких, ну, взаємовідносин іменно городського руководства з комунальним підприємством, ну, от на Україні практично немає. Ну, ми там і знаємо по корпорації, поэтому это точно. Приятно работать, потому что каждый день, ну, происходит что-то новое, какой-то шаг определенный вперед. И таких кроков попереду еще чимало. Делится начальник управления транспорту Руслан Вашина. Є плани збільшення автономної ходу тролейбуса, щоб не закрити і регіони, там, де немає електромережі тролейбусного управління. Перший етап уже ви бачили, обладнуємо тролейбус для того, щоб він постійно курсував до мікрорайону Петрівки. В наступному році плани є щодо курсування на Малу Кахнівку. Також є грандіозний проєкт стосовно придбання 10 автобусів, які на сьогоднішній день вже прибувають на підприємство. Найближчим часом виїдуть також для сполучення, в першу чергу, правого берега з лівим комунальним транспортом. Солідний вік 53 роки Кременчуцьке тролейбусне управління зустріло з грандіозними змінами, досягненнями та не менш грандіозними планами. Тож бажаємо безперешкодного їх втілення. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Чи спокійно вам залишати свій автомобіль, ночувати на подвір'ї будинку? Певно, що далеко не завжди, адже злодії не сплять, і ваш залізний друг може стати їх жертвою. Досить часто автівки кременчуцьких водіїв стають жертвами злодіїв. Декому пробивають колеса, іноді машини обкрадають, а останнім часом з'являється все більше випадків, коли залізного коня просто спалюють. Жертвою злодіїв свого часу ставав і кременчужанин Віталій. Я за рулем больше 7 лет, и за эти 7 лет у меня вскрывали, ну, даже не помню сколько раз машину, но 3 раза именно вскрывали с кражей. То есть первый раз меня вскрыли, вытянули магнитофон, 2 последующих раза было под подъездом, стояла машина, никого не трогала и украли аккумулятор. Щоб оперативно реагувати і затримувати автомобільних злодіїв, Кременчуку потрібна система відеонагляду і оперативного реагування на такі ситуації. І така можливість у нашого міста є. Проєкт від Кременчука «Безпечне місто» передбачає встановлення відеокамер по всьому місту, а також облаштування ситуаційного центру, який буде моніторити ситуацію в Кременчуці і оперативно передавати інформацію відповідним службам. Я вважаю, що установка камер улучшить ситуацію в кращу сторону. Перестануть красти, а якщо будуть красти, то тоді поліції буде намного проще знайти виновників. До закінчення голосування залишається лише тиждень, тож не зволікайте. Підтримайте проєкт «Безпечне місто» своїм голосом. Проголосувати можна на сайті Всеукраїнського громадського бюджету Полтавської області. Наш номер 10 у загальному переліку проєктів. Разом зробимо Кременчук безпечнішим. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Кременчуцькі волонтери, які допомагають бездомним тваринам, обурились. Їх схвилювали певні висловлювання місцевого активіста, незадоволеного роботою комунального підприємства «Спецсервіс Кременчука». Кременчужани прийшли до міськвиконкому довести свою громадську думку представникам міської влади. Чи почули їх? Дивіться далі. Кілька десятків людей цього ранку зібрались біля міськвиконкому. Це волонтери, які за покликом серця рятують бездомних тварин і знаходять їм добрих господарів. Об'єднала їх сьогодні одна мета – висловити свою позицію щодо безпідставних звинувачень на адресу комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук». За словами волонтерів, один із місцевих активістів необґрунтовано критикує роботу працівників спецсервісу і вимагає звільнення його керівників. Кременчуцькі волонтери на це обурились. Просто хтось хоче зайняти місце Марини Володимирівни і керівника директора спецсервісу. Хтось просто хоче зайняти його місце. Волонтери на 100% підтримують працівників спецсервісу, адже давно співпрацюють з ними і добре знають специфіку їхньої роботи. На підтримку комунальників активісти зібрали підписи. Спецсервіс працює, зі своєю роботою справляється неоднократно та тисячі разів сам лично в місці спецсервісу.
бизнесом, приїжджали на визов, забирали бездомних животних, які попали в аварію. Із волонтерами зустрівся директор департаменту житлово-комунального господарства Іван Москалик. Посадовець вислухав зоозахисників. Правила хороші, по яким вони працюють, і вони гуманні, і вони працюють. Вони працюють нормально, і животні, скажімо так, в нашому місті, более-менее безопасности. Ага. Если посмотреть, там Харьков живодерня, Николаев живодерня, у нас это работает. Потому что Марина Кожушка – это тот человек, который объединяет вокруг себя не только животных, а еще и людей. Если говорить о тартичном, какое он имеет отношение к животным? Никакого. Крім того, кременчужани підняли проблему фінансування комунального підприємства на придбання ліків для тварин і збільшення штату ветеринарів. А також закликали власників тварин стерилізувати домашніх улюбленців і не кидати їх на призволяще. Тільки такими шляхами можна зменшити популяцію бездомних тварин у місті. У відповідь на звернення волонтери почули позицію міської влади. Це однозначно, йти по європейському путі. Обращение с домашними животными, бездомными в том числе. И никакую там эвтаназию, никаких других вещей мы не рассматриваем. У нас есть люди, которые уже тянут не один год это направление, и оно большинство, абсолютное большинство и волонтеров, в том числе кременчужан, я думаю, что устраивает. Ничего мы менять не хотим, мы хотим только улучшать. После встречи с посадовцем активисты сделали высновки. Нас услышали, обещали помогать, обещали оставить руководство, которая есть в спецсервисе, все хорошо. Мы надеемся, что обещания, которые нам дали, они будут выполнены. Но вообще их всегда выполняли. Марина Корнійчук, Олег Заєць, Кременчуцькі новини. Курсанти, студенти та їхні батьки. Біля стін льотного коледжу зібралась молодь, незадоволена умовами навчання та проживання у гуртожитку. Як усе було і чим закінчили, знає Анна Литвин. Ми не воєнні! Ми не воєнні! Ми не воєнні! Ми не воєнні! Протест, гасла та різноманітні проблеми. Сьогодні курсанти та студенти льотного коледжу зібралися біля стін свого навчального закладу, аби висловити керівництво коледжу своє невдоволення нововведеннями в режимі навчання та неналежними умовами проживання. Основні питання, які ми висуваємо до керівництва нашого коледжу, це проживання, умови проживання, в яких студенти не можуть почувати себе комфортно, не можуть навчатися, не можуть відчувати себе студентами. Що стосується всіх студентів, це то, що у нас немає нормованого графіка навчання. Тобто ми можемо прийти на 8 утра сьогодні, задовчитися до 2 часов дня, а на наступний день ми можемо прийти на 7 вечора, уйти в 8:30. Тобто у нас немає часу на себе, ми не можемо як-либо працювати, нам не відносяться з должним уваженням, як студентам, як людям. Причиною такої поведінки курсантів та студентів є декілька підстав. По-перше, попередження про те, що у кімнатах гуртожитків приберуть усі електророзетки, залишиться лише одна в читальній залі. По-друге, знедавна студенти та курсанти коледжу повинні прибирати приміщення загального користування гуртожитку, в тому числі і туалети. Окрім того, молодь невдоволена і розкладом занять, які, за їх словами, можуть тривати до 10-ї години вечора. Для того, щоб ви жили в своєму порозумінні комфортно, да? Я і хочу, щоб ви висловили свої бажання щодо розкладу доби, який вас влаштовує. Керівник льотного коледжу Олексій Котов вислухав усі претензії студентів та курсантів і запропонував їм завтра надати перелік проблемних питань та пообіцяв з ними розібратися. В процесі тижня всі питання, які не залежать, від інших інстанцій, будуть рішені. Анна Литвин, Олег Заєць, Кременчуцькі новини. Фестиваль патріотичної пісні «14-й рік поспіль» проводять в Кременчуці. Мета заходу – виявлення творчо обдарованої молоді, розвиток її творчого потенціалу, виховання у молодого покоління поваги до держави. Як фестивалили цьогоріч – дивіться прямо зараз. Цьогорічний фестиваль патріотичної пісні зібрав велику кількість гостей – ветеранів та творчих колективів з різних навчальних закладів. Ми вважаємо своїм долгом, а це об'єднання ветеранів війни і воєнних конфліктів, бойове братство, при підтримці міських властей. 14-й рік підряд ми проводимо цей фестиваль патріотичної пісні про подвиги з відтягу до відваги, щоб
воспитывать младшее поколение патриотами нашей страны на примере старшего поколения, чтобы они любили свою родину и умели ее защищать. Проходить фестиваль у два етапи. Вчора відбувся перший відбірковий, а сьогодні – презентаційний. Заявки на участь подали 26 шкіл. Свого виступу за лаштунками з хвилюванням чекають учні Кременчуцької гімназії номер 1. Ми вже не перший рок приймаємо участь у цьому заході. Коли я була у другому класі, ми танцювали дуже чудовий танець та зайняли перше місце за глядацькими оплесками. Ми підтримуємо людей, які гинуть на війні та захищають нашу країну. І для мене особисто це честь. Для ветеранів у залі фронтові пісні, квіти від вдячних нащадків і щемливі спогади. І значить нам нужна одна победа, одна на всіх ми за ціною не постоїм, одна на всіх ми за ціною не постоїм. Всі учасники фестивалю були нагороджені відзнаками, переможці визначені в 5 номінаціях. Гран-прі – перша премія до 12 років, від 12 років і старше – кращий гурт та приз глядацьких симпатій. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Для Кременчука здобули ще 8 золотих медалей. Днями в Італії відбувся чемпіонат України з кікбоксингу. Троє вихованців спортивного клубу «Боєць» брали участь у міжнародних змаганнях. Детальніше про досягнення юних кременчужан дивіться у сюжеті. Скарбничка нагород вихованців спортивного клубу «Боєць» поповнилась на 8 золотих медалей та одну срібну. На чемпіонаті світу з кікбоксингу юні спортсмени-кікбоксери стали чемпіонами світу, чим прославили не лише Кременчук, а й всю Україну на світовій арені. В Італії, в місті Маріно ді Карара, проходив чемпіонат світу по кікбоксингу. На чемпіонаті світу хлопці теж себе показали дуже добре. В принципі, я дуже доволен, всі установки тренера виконали, дуже впевнено. Боксировали, проявили себя очень хорошо. Были, конечно, поединки, где пришлось хорошенько попотеть, покочегарить. Но в основном, в принципе, ребята прошли всех отлично. Просто хорошая подготовка у нас была, мы хорошо подготовились. На змагання в Італію поїхали три чемпіони України, а повернулися додому чемпіонами світу. У важких поєдинках із суперниками, які були старші за учнів спортивного клубу «Боєць», Іллі вдалося вибороти два перших місця і одне друге у трьох розділах. Количество соперников удивило, и больше опыта, наверное, набрался на этих соревнованиях. Соперники были в основном все старше меня. И шла категория 16-18 лет, и мне только вот 16 лет исполнилось. А всем остальным по 17-18 лет было. Конечно, тяжело было, но я не зря тренируюсь, чтобы выигрывать. На успіх хлопців також вплинули і зусилля тренера, яких він докладає кожного тренування. Завдяки виконанню усіх настанов змагання увінчались перемогою для кременчуцьких спортсменів. Були достойні суперники, все-таки хороша підготовка і наставлення тренера, усилені тренування допомогли мені виграти. Я багато займався, старався цілий рік, ну і тому не так же і сильно тяжело мені було на цьому чемпіонаті. Кікбоксинг виховує лідерські якості, а комплекс різноманітних вправ розвиває швидкість та витривалість. Тож у майбутньому юнакам неодмінно знадобляться набуті навички. В цьому спорті, навіть вот, якщо порівняти його з боксом, то в боксі там тільки удари руками, а в кікбоксингі ну, там ноги, руки. Він виховує характер, силу волі, мужество. Кожен з цих юнаків прагне працювати далі, брати участь і в інших змаганнях високого рівня та перемагати. Тож побажаємо юним кікбоксерам продовжувати свій спортивний шлях та втілити свої плани у реальність. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Виконуючий обов'язки головного тренера Кременя Володимир Прокопіненко отримав звання найкращого тренера 16-го туру першої ліги. Після низки невдач його підопічні змогли розгромити на полі «Агробізнес» з рахунком 4-0.
Громадська організація «Всеукраїнське об'єднання тренерів з футболу» визнала виконувача обов'язків головного тренера Кременя Володимира Прокопіненка найкращим тренером 16-го туру першої ліги. 2 листопада підопічні Володимира Прокопіненка на оновленому стадіоні «Кремінь-Арена» вирвали перемогу у агробізнеса приголомшливим рахунком 4-0. Мы отрабатывали тактику игры от обороны, что и сегодня вы видели, да, и играли на контратаках. И когда мы проигрывали до этого командам, ну, я все равно ребят переубеждал, что мы на правильном пути. И единственное, что я хотел, чтобы у них хватило терпения и сил выдержать это и отнестись с пониманием, что мы действительно правильно все делаем. И я был уверен, что в одной из игр, ну, это получилось сегодня, я очень доволен, что это получилось с агробизнесом. Сегодня наша схема сработала на все 100%. Оцінювання та відбір проводили за 5 критеріями. Відмінну оцінку 5 тренер Кременя отримав за номінальний результат команди, труднощі в вишикуванні та керуванні підопічними, майстерність в роботі з кадрами та тренерську майстерність. А ось задовільний бал 3 поставили за накопичувальний критерій, що має на меті прослідкувати прогрес, покращення результатів команди за кілька турів поспіль під керівництвом тренера. Така оцінка Кременя пояснюється 13 турами без тріумфів, 3 нічиї, 10 поразок. Тож ця перемога як ковток свіжого повітря і натхнення працювати з більшим завзяттям. Я дуже радий, що я бачу плоди роботи. Це найголовніше для тренера. Наша задача в кожній грі – набирати очки, для того, щоб залишитися в першій лізі. І зимою, дай Бог, ми усилимося і будемо далі боротися за честь футбольного клубу «Кремінь», за город «Кремінь». От такі у нас задачі. Юлія Мартиненко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. П'ятницю, 8 листопада, за прогнозами синоптичними, слід очікувати теплу без опадів. Нічна температура повітря – плюс 9, плюс 10, денна – плюс 13, плюс 15. Сонячного вам настрою і до зустрічі за добу!